У селищі Коренево, яке розташоване у Курській області Росії, в ніч на вівторок, 16 липня, сталася пожежа на заводі внаслідок атаки безпілотника. Про це повідомив російський телеграм-канал Астра. Фото та відео пожежі на підприємстві були оприлюднені у місцевих пабліках та соціальних мережах. На відеоматеріалах видно, як вогонь охопив дах будівлі російського заводу. Близько першої години ночі виконуючи обов'язки губернатора Курської області Олексій Смирнов підтвердив факт пожежі на заводі. Він заявив, що причиною пожежі стало те, що український коптер скинув вибуховий пристрій на територію підприємства. Смирнов також зазначив, що ніхто з працівників заводу не постраждав, а загоряння в одному з технологічних цехів гасять пожежні розрахунки з двох районів. За даними місцевої влади, Пожежа охопила площу 400 квадратних метрів. Робітників заводу було евакуйовано до прибуття пожежників. Вранці Російське міністерство оборони заявило, що засобами протиповітряної оборони вночі над Курською областю нібито було збито один безпілотник. Завод, «Кореневський завод низьковольтної апаратури, випускає розподільчу та регулюючу апаратуру низької напруги. Це один із найбільших російських виробників розподільчого та керуючого електрообладнання. Продукція підприємства використовується у Росії та інших країнах. Дякую за перегляд, ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Станьте спонсором цього каналу, посилання в описі до відео. Слава Україні!